Це село Прибузьке Хмельницького району. У 8:30 аграрії влаштували тут акцію протесту. Вивезли техніку, обвішали її гаслами і на півгодини перекрили рух на трасі. М-12 – автодорога міжнародного значення, тож через перекритий рух тут утворилися затори. Стояли не лише вантажні та легкові машини, а й рейсові автобуси. Хочете перекривати дорогу? Перекрийте, поставте якийсь чай, якийсь бутерброд, ми їдемо двоє суток. Ми поп'ємо чаю гаряче, будемо ходити з вами. Акції такі, як проводяться, то як мінімум автобуси треба якось пропускати. Десятки людей, вон з Польщі люди їдуть, вони запланували свій час. Десь далі. У мене зараз людина мала пересідати на Чернівці. Тобто, 2-3 хвилинки, вона запізниться. Вдатися до перекриття міжнародної траси їх змусив закон про державний бюджет, кажуть ці фермери. Згідно з ним, у 2018 році для сільгоспвиробників скасовується відшкодування ПДВ при експорті сої, соняшнику та ріпаку. Це автоматично веде до того, що трейдери, які закупляють зерно, вони понизять ціни приблизно на 16-20%. Чим скористаються переробники, які мають, в них маржа виросте прибутку, і вони нічого не втрачають, тільки додають на пустому місці собі заробітки. Постраждають від цього насамперед дрібні агрофірми, які працюють на внутрішній ринок, переконують фермери. Для сільгоспідприємств Хмельниччини, які займаються олійними культурами, сума втрат сягне мільярда гривень. Всі українські фермери вже поскладали бюджет на 2018 рік. Кожен з нас недоотримає 20% до свого запланованого бюджету. Це закупівля нової техніки, це закупівля мінеральних добрив, насіння. Торік аграрії теж протестували, коли їм скасували спецрежим ПДВ. Його обіцяли повертати за рахунок дотацій, але в цьому році і їх забрали, скоротивши фінансування єдиної програми державної підтримки сільгоспвиробництва, пояснюють аграрії, які підтримали акцію. Це була епопея, коли зняли єдиний податок. Для таких середняків і малих, звісно, це було трохи удар по їхньому фінансовому достатку. А зараз це плюс. Як зміниться ПДВ, то, звісно, що ці експортери всі перекладуть знову ж таки на них, на того, хто виробляє. Нинішню акцію протесту, яка тривала півгодини, аграрії назвали попереджувальною і чекають, щоб Верховна Рада ще до початку 2018-го розглянула новий законопроект, який би повернув фермерам відшкодування ПДВ при експорті. Якщо цього не станеться, протестуватимуть знову, але, кажуть, уже у столиці. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.